Друзі, доброго дня. Хотів коротенько проговорити закон України про банкрутство. Трошки навіть почитаю для нашої групи, для антиколектор, для ображників. На які закони Верховної Ради ми будемо посилатися. От. По банкрутству безпосередньо. Виходить, звіт 2019 року, стаття 74. Потім підпункти номер 132, номер 145, номер 157, номер 309, номер 686. От. Це ми використовуємо ще з 19-го року таку процедуру по банкрутству по вам. Раз. Потім трошки перехожу, тут підготував собі. І ще не забувайте, з 1 грудня 22-го року Верховна Рада ухвалила законопроєкт номер 7441-1. Це те ж саме, що під стан війни, під час війни, коли ви не можете платити, коли у вас пошкоджені квартири, будинки, коли ви втратили роботу, коли ви стали змушеним переселенцем, і ви зараз, допустимо, там в Польщі чи в Венгрії, чи навіть в Україні ви не можете платити. І до чого я веду? Що ви готуєте весь пакет документів по дітям, по стану вашого майна, по стану вашої, як то кажуть, роботи, не роботи. Хто у вас там, допустимо, воює, не воює. Тобто ці всі підстави, всі, ви повинні врахувати. Врахувати, скинути мені, як юристу, правозахиснику. І тоді я вас безпосередньо спокійно зроблю банкрутом. Зрозумійте це. Тобто, треба не платити пені, треба убрати ці дзвінки, давлення. Я знаю, зараз ідуть суди, чітко виконавці, ці як до війни були. Вони як банда влада так ото схопили вам за горло, і вони з вас останні хочуть видавити. Ні. Банкрутство є. І за того звертайтесь до нашої команди, і ми вам допоможемо. Команда «Антиколектор», Сяниця Олексій, дякую.